Добрий вечір, 21-го. Столиця. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкала. Далі про таке. Зустріч Зеленського з Меркель у Берліні. Розмова у дружній атмосфері. Про що говорили лідери країн. Зупинити гей-параду столиці і покарати винних у торішньому розгоні протестувальників. Під адміністрацією президента зібрались прихильники традиційних цінностей. Італійське середньовіччя посеред Києва – це не романтика, а умови проживання у столиці. Мешканці квартири виносять нечистоти у відрах, бо туалету немає. У подвір'ї між вулицями Хрещатик і Трьохсвятительської автівка наполовину пішла під асфальт. Величезні пустоти завглибшки до 3 метрів утворились внаслідок пориву тепломережі. Лилося зі 100-міліметрової труби. Визволяти машину приїхала Київська служба порятунку КМДА. Однак витягнути із урвища автомобіль одразу не вдалося, адже стінки ями постійно осипались. Зрештою машину дістали. Після рятувальної операції за аварійну ділянку трубопроводу взялись працівники «Київтеплоенерго». Внаслідок аварії без гарячого водопостачання залишився будинок номер 3 на вулиці Трьохсвятительській. Ця теплова мережа також пройшла випробування, потім от сьогодні сталося пошкодження. Відсутнє гаряче водопостачання на один будинок, Трьохсвятительська 3. Плануємо до завтра усунути пошкодження. Одним сухі крани в квартирі, іншим вулична мийка з холодним душем, третім просто видовище на вид кількаметрового фонтану, що бив посеред дороги і привід зробити селфі. Яскраве відео прориву водогону опублікував у Фейсбуці «Київоперативний». Підписали: «Жарко, новий фонтан на Лівобережці завжди прийде на допомогу», кажуть його автори. Черговий жахливий інцидент стався у лікарні швидкої медичної допомоги. Один із пацієнтів, доставлених у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння одночасно, після надання йому допомоги, вихопив ніж та напав на медперсонал. Інцидент трапився у палаті реанімації, де багато важкохворих. Муніципальна охорона, яка вже кілька місяців працює у лікарні, оперативно зреагувала, тож зловмисник не встиг нікому завдати шкоди. Його передали поліції. Цього пленарного тижня народні обранці всерйоз взялися за виборчий кодекс. Відтак, після погоджувальної ради відразу приступили до розгляду поправок щодо ухвалення відповідного законопроекту, яких більше ніж 4000. Процес, схоже, затягнеться не на один тиждень, але початий розгляд блокує інші законопроекти, внесені президентом. З подробицями Катерина Бенько. Майже 500 з 4000. Саме стільки поправок до виборчого кодексу встигли розглянути депутати на сьогоднішньому засіданні парламенту. Ще на погоджувальній раді представники деяких фракцій, зокрема депутатської групи «Відродження», наполягали на сигнальному голосуванні, адже не впевнені, що за цей законопроект взагалі вдасться проголосувати. Якщо у нас немає 226 голосів під виборчий кодекс, перестаньте обманювати суспільство, що його будуть ухвалювати. Проте спікер Андрій Парубій закликав народних депутатів не маніпулювати цим питанням і консолідувати всі зусилля, щоб ухвалити виборчий кодекс. І коли комусь хочеться зірвати прийняття виборчого кодексу, я хочу вам сказати, не вийде. Ми його приймемо так само, як приймали наші реформи, і медичну, і освітню, як приймали антикорупційний суд, як приймали мовний закон, так само системно. Втім, незважаючи на оптимізм спікера, Верховна Рада не встигне ухвалити документ до кінця цього тижня. Якщо будемо йти в тому темпі, то до кінця, власне, канікул ми можемо розглянути всі поправки. Якщо ми кодекс проголосуємо там 11, 12, 15, поки президенту передадуть, то він десь в 20-х числах липня набуде чинності. Депутати від фракції «Батьківщина» закликали спікера вже в четвер поставити на голосування остаточну редакцію виборчого кодексу і перейти до решти питань, зокрема проголосувати за відставку генпрокурора, міністра закордонних справ та голови СБУ. Адже за регламентом парламентарі не можуть переривати розгляд законопроекту для ухвалення інших питань. Ми можемо зібрати позачергове засідання або за ініціативи президента України, або за ініціативи 150 депутатів. Тому всіх тих, які хочуть об'єднатись, які хочуть підтримати, зберіть 150 підписів. Я вам гарантую, що я як голова Верховної Ради України невідкладно призначу день і годину для проведення позачергового засідання. Проте поки що навіть невідомі прізвища майбутніх кандидатур на посади нового генпрокурора та голови СБУ.
за Конституцією президент України мусить подати не лише на звільнення Генерального прокурора і голови Служби безпеки України подання до парламенту, а також і на призначення нового Генерального прокурора і нового голови Служби безпеки України. Президент зробив тільки перший крок. Він подав до Верховної Ради подання на звільнення. Ніде, в жодному законодавчому акті немає умови подання на звільнення з обов'язковим представленням наступника. Де це ми будемо вважати за потрібно, от як з паном Пристайко, ми одразу будемо вдавати дві рекомендації на звільнення і на призначення, і подивимося, чи спрацює оцей варіант. За словами Руслана Стефанчука, на всі посади є навіть по декілька кандидатур. З ними вже проведені співбесіди, однак називати прізвища відмовився. Катерина Бенько, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Ну, якби вибори до Верховної Ради відбувалися найближчої неділі, то до парламенту пройшли партії «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Батьківщина», «Європейська солідарність» і хороші шанси є у партії «Голос». Про це свідчать результати ролінгового дослідження, проведеного Центром соціальний моніторинг та Українським інститутом соціальних досліджень імені Яременка. Так, партію «Слуга народу» готові підтримати 47,5% респондентів серед тих, хто визначився і голосуватиме. «Опозиційну платформу за життя» – 11%, «Батьківщину» – 8,7%, «Європейську солідарність» – 8,3% опитаних, а «Голос» – 5,3%. З урахуванням похибки, вибірки також мають шанси подолати прохідний бар'єр у 5%, партія «Сила і честь» з підтримкою 3,9 голосів відповідно. Чергові місцеві вибори, які заплановані на 2020 рік, ймовірно, також проведуть достроково. Про це заявив Віталій Кличко на відкритті 15-го форуму Асоціації міст України, який відбувається в Одесі. За словами мера столиці, до виборів важливо завершити децентралізацію, аби усі громади були сформовані і отримали належне фінансування. Також Віталій Кличко зауважив, що першою проблемою для громад є скасування у 2020 році надходжень до місцевих бюджетів акцизного податку з палива. А втрати місцевих бюджетів в результаті цього складуть 9 мільярдів гривень. Президент України Володимир Зеленський перебуває у столиці Німеччини з одноденним візитом. Біля своєї резиденції його з почесним військовим караулом урочисто зустріла федеральний канцлер Ангела Меркель. Серед тем розмови Володимира Зеленського та Ангели Меркель – енергетична незалежність України, транзит газу через нашу територію, будівництво «Північного потоку-2» та нові економічні перспективи співпраці двох держав. Адже серед європейських країн Німеччина посідає перше місце за обсягом торгівлі з Україною і четверте – за обсягом інвестицій в українську економіку. Та найголовніше питання перемовин – припинення війни в Україні і збереження санкцій проти Росії. Ми говорили також і про Мінський процес, який надає нам якраз можливі рамкові умови для того, щоб зберегти цілісність і незалежність України. Йдеться про Донецьку і Луганську області. Поки що там немає прогресу, а поки його немає, санкції не будуть скасовані. Так само стосовно і Криму. Ми зможемо їх послабити тільки якщо він повернеться до України. Головне питання для мене особисто про досягнення миру на Донбасі. Федеральний канцлер запевнив мене, позиція Німеччини є незмінною. Я дуже вдячний вам. Це підтримка територіальної цілісності, суверенітету України та збереження санкцій стосовно дій Російської Федерації. Я запевнив федерального канцлера у своїй рішучості впроваджувати амбітні перетворення в Україні і в першу чергу забезпечити повноцінну роботу антикорупційних інфраструктури разом з новоствореним антикорупційним судом. Тим часом активність кремлівського окупанта не вщухає на Донбасі. Від початку доби ворог 5 разів порушив режим припинення вогню. Російські окупанти обстрілювали наші позиції з застосуванням заборонених мінськими угодами мінометів калібру 82 міліметри, а також із автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів. Під вогнем опинилися райони Авдіївки, Луганського, Троїцького, Новолуганського. А втрат серед українських бійців не було.
Із попереджувальною акцією та з вимогою покарати винних під стінами адміністрації президента пройшов мітинг, присвячений річниці побиття громадян під час так званого «Київпрайду». Рівно рік тому громадяни вийшли на акцію, аби висловити протест проти гей-параду. Через сутички протестувальників з правоохоронцями понад 50 людей тоді отримали травми. Рік потому учасники акції вийшли на мітинг з вимогою покарати винних у побитті активістів та не допустити повторення гей-параду цьогоріч. Коли в центрі міста і десь о 6:20 ранку ми побачили, що великі колони правоохоронців рухаються дуже швидко до нас. Вони оточили нас повністю і почали заштовхувати в коло такий коридор ганьби. Були люди, яких були зламані кінцівки, розбиті голови. Ми вийшли для того, щоб повідомити, що рік тому в Україні були у звірячий спосіб побиті хлопці і дівчата, бо вони вийшли на захист сім'ї і сімейних цінностей. І досі протягом року не проведено жодного службового розслідування, принаймні нам не повідомлено про їхні результати. Вимагаємо все ж таки добитися службового розслідування і порушення кримінальних справ. Тим часом організатори «Київпрайду» запросили президента Володимира Зеленського прийти в неділю на ЛГБТ-парад. Відповідну заяву вони вже передали до адміністрації президента і записали відеозвернення до глави держави. Ми очікуємо на відповідь, ми очікуємо на те, що новообраний президент буде відповідати тому образу, який він хоче побудувати для себе, демократичного молодого лідера, який чує усіх громадян України і, звичайно ж, підтримує права людини. Хочете вирішувати, кому служити в поліції і маєте високі моральні якості, вам до поліцейської комісії. Київрада оголосила про продовження конкурсу на пошук представників громадськості, які можуть бути внесені до складу поліцейської комісії Головного управління Нацполіції у місті Києві. Вимоги до кандидата: бездоганна репутація, високі професійні та моральні риси, суспільний авторитет, постійне проживання у Києві та, звісно, бажання стати членом поліцейської комісії. Якщо все це про вас, то до 1 липня подавайте у Київраду власну заяву зі згодою на обробку персональних даних, ксерокопії першої та другої сторінок паспорта, а також сторінки з місцем реєстрації, автобіографію, копії документів про освіту та трудової книжки, характеристику з місця роботи та рекомендації, якщо такі є. Довідки за телефоном 202-76-88. Чекати глибокої ночі, а потім, щільно закривши сміттєві відра, нести їх до баків, щоб ніхто не помітив. Дорогою червоніти і не розуміти, чому. У самому серці Подолу треба викидати фекалії, наче у темні часи. До нашого телеканалу звернулися дві родини. З 1976 року вони живуть без туалету у комунальній квартирі. Терпець урвався. Зараз мешканці налаштовані категорично. Щодня В'ячеслав з цим відром долає знайомий маршрут до сміттєвих баків. Здавалося б, нічого незвичайного, але всередині – специфічні відходи. Втім, спочатку трохи про житлові умови чоловіка. Сходити, допустимо, в туалет. Ми ждемо, поки сусіда нікого не буде, для того, щоб сходити в туалет. Мені не стидно, мамі стидно. То есть сюда идет вонь. И соседи на нас тоже жалуются, что вот идет вонь. Так что мне сделать? Родина В'ячеслава – це мама і відчим. Мешкають в кімнаті на 18 квадратів. Готують, миються і ходять в туалет в загальному коридорі, який належить ще й сусідам, співвласникам комунальної квартири. Сім'я із трьох людей користується плитою, мивальником, столом та шафою. А ось і туалет. Знайоме відро, правда? Одразу стає зрозумілим, чому сусіди скаржаться на сморід. В відро ми ходимо за большим, а по маленькому я хожу в раковину. Тобто там, де я її умиваюсь, там, де я мою посуду. У сусіда власний сортир. Облаштував він його в одній з двох своїх кімнат. Розповідає, коли тільки сюди переїхали, таких проблем не мали. У нас був туалет внизу, в нашому під'їзді. З вулиці. Його розбомбили давно. Закрили, ну там він провалився, да. Вот. І ми залишились при своїх
інтересах. Це сталося ще на початку 80-х років минулого століття. Для В'ячеслава з мамою і татом 14-та квартира цього будинку була тимчасовим житлом. І вселилися вони туди тимчасово у 1976-му. Ми не робили тут ніякі капітальні ремонти, для того, щоб просто переселитися. Нам обіцяли. Був договор у нас такий. На полгода мене уговорили переїхати сюди, з Чоколовки. Зробили ми сімейний обмін до сих пор. В'ячеслав з мамою неодноразово пояснювали комунальникам, що залишатися без туалету не можуть. Історія єдиної в будинку комуналки без туалету перетворюється на сортирну мелодраму. Спочатку родина В'ячеслава мала доступ до зручностей цієї квартири, потім мала доступ до зручностей іншої, але зрештою в них забрали ключі від обох. Мешканці квартири навіть мають унітаз, тільки не можуть узгодити місце, куди його встановити. Сусід Олег пропонує біля вікна, але це не подобається мамі В'ячеслава. Туалет стоять около плити. Якщо б була одна сім'я, я б нікого не спрашувала. Понимаете, поставила дві сім'ї. Я буду стояти готувати. Хтось буде сидіти тут же рядом зі мною в туалеті. В'ячеслав взагалі переконаний, що облаштувати туалет їм має ЖЕК. Однак попередні численні звернення не дали результату. Можна ли поставити туалет? Ні. Будете ставити туалет, якщо обвалиться квартира, будете робити ремонт? Не буду я робити нічого. Ні ремонт робити ні у кого не буду. Поставте мені туалет. А поки що дві родини в 21 столітті носять нечистоти у відрах до сміттєвих баків. Щоправда, роблять це не серед дня, як сьогодні, а вночі. Софія Сидорчак, Олег Мартинюк, телеканал Київ. Ми вже звернулися за роз'ясненнями до райадміністрації, тож найближчими днями підготуємо другу частину і спробуємо розплутати цю сортирну Санта-Барбару. Міняють плівку на броню. На Володимирському мосту вкладають спеціальне захисне скло, яке має закрити проблему вандалізму. Нині замінили більшу частину панелей на оглядовому майданчику біля Арки Дружби Народів. Щілини між склом і металевою плитою шляхопроводу заливають герметиком. Потрібно близько тижня, щоб він зміцнів. Завтра ж встановлюватимуть броньоване скло на балконі біля Володимирської гірки. Орієнтовно наступного вівторка оглядові майданчики пішохідно-велосипедного мосту відкриють для відвідувачів. Поширене у мережі фото мотоцикліста на Володимирському пішохідному мосту виявилося фейком. На світлині видно, що чоловік ніби випробовує скляну підлогу мосту на міцність. Та виявляється, зараз усі скляні ділянки мосту огороджені. Відповідне відео оприлюднив у Фейсбуці перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Вот опять же, ограждение есть, вот, ограждение ОПА там и там, то есть доступа нету. Это древнее видео. З 22 червня обмежать рух на Борщагівському шляхопроводі міст на перетині проспектів Комарова та Леся Курбаса. На споруді виконуватимуть капітальний ремонт. Під час першого етапу робіт не курсуватиме і швидкісний трамвай. Замість нього запустять автобуси. Наразі шляхопровід визнаний аварійним. Його капітально не ремонтували понад 50 років. Орієнтовно до кінця цього року обмежать рух автотранспорту на смугах у напрямку центру. Спочатку наступного розпочнуть роботи на іншій стороні шляхопроводу. Даруйте, у столиці оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки – 5 клас. Загроза протримається найближчі 5 діб до 23 червня, а йдеться у повідомленні, оприлюдненому Укргідрометцентром. Майте це на увазі при відпочинку на період і при поводженні із займистими речовинами. Що ж, сподіваюсь, на цьому в мене точно вся інформація. Наступний випуск дивіться о 23-й. Далі Роман Сагай про спорт. Добрий вечір усім, хто цікавиться новинами спорту на телеканалі «Київ». Італійський «Мілан» розглядає можливість підписання захисника «Динамо» Віталія Миколенка, повідомляє портал авторитетного італійського журналіста Джан Лукі Ді Марція.
За його інформацією, новому технічному директору клубу Павло Мальдіні 20-річного українця представив головний тренер національної збірної Андрій Шевченко. Ймовірно, трансфер Миколенко може обійтися росонерів від 6 до 7 мільйонів євро. Голкіпер збірної України Андрій Лунін в наступному сезоні Ла Ліги буде другим воротарем в мадридському Реалі. Після Тібо Куртуа про це повідомляє Goal.com. При цьому Кейлор Навас і Лука Зідан швидше за все покинуть команду. Лунін повернеться в розташування мадридського клубу після сезону оренди в Леганесі. Нагадаємо, у королівському клубі привітали Луніна із перемогою на юнацькому чемпіонаті світу в Польщі. А також відзначили, що українець був визнаним найкращим голкіпером чемпіонату. Фінансова прокуратура Франції спростувала арешт екс-президента УЄФА Мішеля Платіні. Як повідомляє CNN, функціонер був затриманий для надання свідчень, але ні заарештовувати, ні висувати звинувачення проти Платіні прокурори не планують. От українка Ольга Харлан здобула золото на чемпіонаті Європи 2019 з фехтування, який стартував у німецькому Дюссельдорфі. У півфіналі українська шаблістка здолала угорську фехтувальницю Анну Мортон з рахунком 15-10. А в фіналі перемогла француженку Манон Брюне з рахунком 15-12. Таким чином, Ольга Харлан стала восьмиразовою чемпіонкою Європи. Два із цих титулів українка здобула в командних змаганнях, ще шість – в індивідуальних. Востаннє Харлан перемагала на чемпіонаті Європи у 2014 році. А от чоловіча збірна України здобула першу перемогу в груповому раунді на чемпіонаті світу з баскетболу 3-3, який стартував в Амстердамі. Підопічні Олега Юшкіна лідирували більшу частину поєдинку, але дозволили порторіканцям зрівняти рахунок. Потім завдяки сольному проходу Максима Закурдаєва вирвали перемогу. У другому матчі Україна поступилася Росії 14-21. Наступні поєдинки наші хлопці проведуть 20 червня проти Естонії та Монголії. А от у столиці завершився фінальний тур у найстаршій віковій групі VUBL. Серед команд юнаків 2002 року народження – це вчорашні 11-класники, які стоять на порозі дорослого баскетболу. У завершальному матчі зійшлися юнацькі команди клубів-учасників золотої серії Суперліги «Київбаскета» та «Хіміка». Щоправда, титул між ними не розігрувався, золото забезпечили собі достроково гравці одеської з «Дюшор» імені Літвака. Тому київський спортивний ліцей-інтернат «Київбаскет» і «Хімік» розіграли срібні медалі. У цій боротьбі южненці виявилися сильнішими. На початку матчу «Хімік» діяв швидше і результативніше, створивши необхідний очковий запас. Під кінець гри кияни майже наздогнали суперника, але не судилося. Переможну крапку поставив найрезультативніший у грі лідер «Хіміка» Олександр Ковляр – 102-96. У нас каждый матч такой результативный, так что это у нас как уже вошло в привычку. Мы всегда стараемся играть на максимум, чтобы победить. И у нас нет какой-то особенной задачи забить 100 очков, но когда ты переходишь эту черту, это очень приятно. То есть видно, насколько ты хорошо тренируешься для того, чтобы достигнуть такого результата на падении. То есть это как бы все плоды тренировок. Мы по возрасту как бы уступаем и по физике. То есть уже как раз этот переломный возраст, типа 10-11 класс. То есть уже тут более мужское телосложение, физика, все. А мы еще чуть-чуть как бы не доросли до этого. Вот. Но отдавались на полную, боролись и на максимуме показали хорошую игру, я думаю. Поїхати до Бразилії і побачити Неймара наживо – саме за це змагалися у середмісті столиці. На Контрактовій площі відбувся національний фінал змагань «Неймар Junior 5». Це авторський турнір бразильської зірки, у якому гравці віком від 18 до 25 років виявляють кращих по всьому світу у футболі 5x5. Понад 40 країн з 6 континентів провели відбіркові турніри. Зокрема, в Україні змагалися понад 400 команд, а це майже 3 тисячі гравців. І ось у національному фіналі зустрілися 22 найкращі, аби розіграти путівку до світового фіналу, який пройде 13 липня у Прая-Гранді в Бразилії. І хоча перемогти хотілося усім, але учасники погоджувалися. Просто взяти участь у такому заході – вже перемога. Бо спорт – то в першу чергу позитивні емоції.
ми дозволяємо грати і суперкласним гравцям, як і гравцям, які грають десь у дворі. Також у нас у турнірі приймають участь жінки, які дуже добре себе демонструють як футболістки. На повну мотивація зашкалює, я вам скажу так. Тут дуже класні суперники були. Футбол – це не гра, це життя. Футбол об'єднує завжди і завжди в ньому хочеться грати. Ось такі події подарував нам день. Вболівайте за українців і будьте здорові!